Цікаво, чому сучасні історики не висвітлюють детально кримську операцію Петра Болбочана у 1918 році. Тоді кримська група армії УНР під його командуванням випередила німецькі окупаційні війська, форсувала Сиваш, захопила Джанкой і Сімферополь, таким чином обійшовши Перекопські фортифікаційні укріплення. Дізнавшись про наступ Болбочана, Чорноморський флот здійняв жовто-блакитні прапори над своїми кораблями. Але за наказом УНР, утриманців німецьких окупаційних військ, був Соломій зупинений, перший в новітній історії бліцкриг. Схожі події відбувалися і в наші часи, коли німецька канцлерка виступала проти силового звільнення Криму. До речі, Болбочана підтримував австрійський архікнязь Вільгельм Габсбург, знаний українському війську як Василь Вишиваний, який був більшим українцем, аніж усі Скоропадські, Петлюри, Винниченки, Грушевські разом узяті. Але висновки, як завжди, ви робите самотужки.